Масовими протестами зустріли каталонці короля Феліпе. Його величність приїхав у бунтівний регіон у рамках передвиборчої кампанії. У неділю в країні обиратимуть парламент. Прихильники незалежності зібралися біля Палацу Конгресів, де монарша родина відвідувала урочисту подію. На дворі протестувальники били сковорідками і палили фото короля. Ми не згодні з монархією, встановленою диктатором Франко, яка триває і досі. Ми не визнаємо її, бо ми республіканці, і Каталонія – республіка.